Червоною вмирився Поряд усе! Україна! Поряд усе! Героям корабель! Героям слава! Вовче корабель пішов вою! Героям слава! Що ви відчуваєте? Гордість за наших українців, за те, що традиція святкування Дня Вишиванки щороку продовжується на Гран Пляс. Наші традиції живуть і ми переможемо. Хочемо знак подяки польським нашим друзям. Ей, там чесь на чорній води сяда, на конь козак модий, Чурешек на честь дівчину, єще чулей з Україну. Дзвонь, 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 дзвонечку, мой.